У Харкові подорожчає проїзд у міському електротранспорті. Плату у трамваях та тролейбусах планують підняти до 6 гривень, в метро – до 8. Рішення розглянуть 6 лютого. Павло працює водієм трамваю більше року. Вважає, якщо порівнювати з іншими видами міського транспорту, плата в розмірі 6 гривень для пасажирів – терпима. Маршрутки все подорожало. У нас найбільш дешевий вид транспорту. В принципі, наверное, нужно. Потому что все дорожает. Электричество же дорожает. Они же этим основывают. Допустим, вот трамвай, метро. И как? Вот и поднимают тарифы. Им же нужно платить за потребление электроэнергии. Иногда пешком прохожу, чтобы сэкономить. Ну, это уже... То же саме все буде. Ну, буде вище, прийдеться більше давати. У метрополітені повідомляють, що запропонований тариф у розмірі 8 гривень не є прибутковим. На розвиток підприємства будуть використовуватися кошти за рахунок амортизації відрахувань. Подорожчання обґрунтовується підвищенням тарифів на електроенергію, заробітної плати та цін на матеріали для обслуговування. Останнє складає більше половини вартості проїзду. Необхідно проводити ремонтні роботи згідно дефектних актів у збільшених обсягах або робити заміну великих дорогих вузлів. Крім того, для безпеки перевезень підприємство не має можливості купувати дешеві частини сумнівної якості, а обмеженість метрополітену в оборотних коштах не дозволяє забивати складські приміщення великою кількістю запасних частин за оптовими цінами. У нас сейчас страна довольно таки в тяжелом состоянии, все люди, у них тяжелое финансовое положение, действительно у многих, особенно тех, кто ездит на общественном транспорте, потому, конечно, негативное. По-моему, цену нужно держать максимум, как это только возможно. Метро, ну вот тоже 5 то, мне кажется, это уже многовато для метро. Останнє подорожчання відбулося в березні 2018 року. Тоді вартість проїзду в міському електротранспорті зросла на 1 гривню. Нові тарифи розглянуть на засіданні Винкому міськради 6 лютого. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».